Влітку йому мало б виповнитись 47. Та він усього день не дожив до літа. Наш земляк Тарас Шевченко загинув у зоні АТО. Про старшого сапера взводу парашутно-десантного батальйону побратими згадують не лише як про солдата, а як про доброго друга, товариша, що багатьом був прикладом. Знайомі ми вже років 20 з ним. Зустрілися в армії. Давно не бачилися в армії. Зустрілися. Тарас – сапер. Мужик обалденний. Він скільки мін зняв, скільки... Провести у останню путь Тараса прийшли товариші, бійці АТО, друзі, давні знайомі. Він був військовослужбовцем, але в душі він був воїном, який прийшов на допомогу своїй країні, не відвернувся від неї. Тарас, я горжусь тим, що я був знайомий з тобою. Під час строкової служби Тарас Шевченко служив у морській піхоті. В останню путь товариша проводжали і військові флоту. Це непоправна втрата, гіркоти якої не передати цим кремезним чоловікам. Чоловіку, ну, це не чоловік, це чоловічище. Наскільки він добрий, внимательний. У нього толком ніколи не було своєї сім'ї, тому що чоловік був настільки добрий, що не мог, як говориться, свою життя строїти. Для того він давав душу для всіх. Офіційної інформації щодо обставин смерті старшого сапера військові надати не можуть. Та у розмові сказали – підірвався на міні. Рішенням міської ради криворіжця Тараса Шевченка було нагороджено нагрудним знаком за заслуги перед містом 3-го ступеня – посмертно. Яна Богославська, Борис Торохтій. Програма «Цей день».